сніг, вітер, ожеледиця – явище, які здебільшого притаманні для січня місяця. Перша його половина прийшла із значними опадами, подекуди негода навіть наробила біди. Якщо ж дивитися на погоду у містах області, то переважно вона зберігається у розрізі нижче нуля і супроводжується снігом та сонячною погодою. А от чого чекати у другій половині місяця? Протягом наступної доби очікується мокрий сніг та сніг, а вдень значний переважно мокрий сніг та сніг. Випущено штурмове попередження на рахунок опадів значних. Також вночі та вранці місцями туман, протягом доби на дорогах ожеледиться. Вдень в горах ожелець, посилення вітру до 17-22 метри за секунду, хуртовини. Вдень на низовині налипання мокрого снігу. Протягом 21-22 січня очікується випадіння помірного мокрого снігу та снігу. Вже з 23-го практично без опадів. Здебільшого снігу варто чекати у високогір'ї. Власне, там і буде зберігатися низька температура повітря. Температурний режим в межах вночі 5-10 на високогір'ї до 15 морозу, в день 0-5 на високогір'ї до 12 морозу. Температура повітря істотно не зміниться за найближчі 5 днів. До слова, у ГУДи СНС України в Закарпатській області повідомили, що сьогодні і завтра на високогір'ї області зберігатиметься значна сніголовинна небезпека 3-го рівня. Туристам радять не виходити у гори у ці дні і не ризикувати своїм життям.